Доброго вечора. В ефірі Суспільного телевізійний проект «Дебати Миколаїв». Тема сьогоднішньої дискусії – вагові комплекси, корупційний бізнес-проект чи порятунок автошляхів. Вантажівки часто перевантажені майже вдвічі. При нормі у 40 тонн фіксувались випадки завантаження фур по 70 тонн. Для того, щоб контролювати вагу автопоїздів, Укртрансбезпека отримала від держави вагові комплекси. Вантажовідправники все ж таки перевантажують свій транспорт. Це є, це підтверджується і даними перевірки. По-друге, вони їдуть ще й в обмежені погодні умови, тобто у жару. Нужны ли ГВК в Украине? Ну, на сегодняшний день их 78 во всей Украине. Они стоят по основным трассам международного значения. Смогут ли эти 78 весовых комплексов спасти всю ситуацию на дорогах? Ну, я не знаю, я, наверное, сомневаюсь. Почему именно перевозники не хотят эти схемы руйнувати? Только становится ГВК, постоянно приезжают какие-то люди. Постоянно там то Автоевросила, то ще якісь активісти, тобто, ну, для чого це все робиться. Проблема в тому, що все їде через Миколаїв, воно тут провалюється. Нам обіцяють дорогу з Кіровограда, вже, мабуть, я не знаю, вже там, мабуть, четвертий год. Вагові комплекси без людського фактору. Це дуже вирішило питання, тоді б корупції не було, тому що це електронна система, автоматично вона зчитує вагу, номери тут же знімає і просто присилає власнику штрафну санкцію за порушення ваги. Зараз знову купять ці весові комплекси, знову спишуть кучу грошей, і потім, як було з трюками, їх просто приймуть недійсвітельні, тому що там буде погрешність, і просто на цьому все знову закінчиться. Не треба ніяких весових комплексів. А по дорозі ще дозавантажуся. Обща відповідальність. А який смисл? Ми зараз просимо мера Сінкевича саме, закупіть ваги, це ваше місто. Чому область має закупати ваги, щоб поставити їх перед в'їздом в Миколаїв? Миколаїв – це не вся область. Тобто ми повинні знову потратити державні гроші? Чого це державні? А які це гроші? Місцеві? Ну, хорошо. Ваги у нас купляли і за місцеві, у тому числі. Ну, хорошо, а що, у нас нету других більше проблем в місті? На сьогодні є 4 вісових комплекси. Рішена питання з перегрузами? Звісно, зменшилось. Перевантаження? Ні, а ви хочете повністю вирішити? Ну, звісно. Ну, всі учасники ринку повинні бути в одинаковій... А в якій країні повністю вирішено і не стягнуто з одного... Я думаю, що во всіх нормальних країнах це рішено. Всі учасники ринку повинні бути в одинакових условиях. Протягом 2 років останніх в парламенті України перебуває закон, впровадження якого дасть можливість посилити відповідальність перевізника, відправника, отримувача та власника вантажу. Але він і досі не проголосований. Чому, на вашу думку, держава та законотворці так затягують з цими законодавчими ініціативами? Тетяно, будь ласка. Ну, причин. Багато нардепів, тому багато причин. Є нардепи, яким це просто не цікаво. Це не їхня тема, як говориться. Є нардепи, які будуть цьому завжди протистояти.